коліна у воді. Підземний перехід в Ірпені знову затопило. Річка в будинку, приватні садиби в Бучі залило дощем. Пожежна небезпека. Як проводять профілактику загорянь на Київщині? Про це і не тільки. Далі у випуску з вами я, Анна Колівошко. Вітаю. Вчинив ДТП та втік. На Фастівщині водій автомобіля Volkswagen з іноземними номерами зіткнувся з мотоциклістом. Аварія сталася 9 серпня близько 2 години ночі на автодорозі Фастів-Митниця поблизу повороту на село Оленівка. Водія та пасажира мототранспорту доставили до лікарні з тяжкими травмами. Водій автівки зник з місця події. Поліція закликає усіх, хто має інформацію про порушника, повідомити про це за телефоном 102. І сьогодні у мережі з'явилося відео з місця ДТП за участю ірпінської маршрутки. Нагадаємо, вчора близько 10-ї години за невстановлених обставин водій не впорався з керуванням транспортним засобом та здійснив наїзд на МАФ. Свідки зазначають, водієві стало зле, минулося без травмованих. На водія патрульні склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортного засобу. І знову потоп. 11 липня в Приірпінні пройшов сильний дощ, внаслідок якого вкотре затопило підземний перехід, що біля залізниці. Докладніше про цю ситуацію – далі у сюжеті. Ось так після сильної зливи 11 серпня виглядав підземний перехід під залізницею. Він з'єднує дві частини міста. Відтак, аби потрапити з однієї сторони на іншу, людям доводилося йти по пояс у воді. Як завжди, невже не можна зробити нормально, щоб такого не було? Зато в набережну 50 мільйонів закопали. Тим, хто дякує Карплюку, їжте не обляпайтесь. Перехід конкретно затопило. До ранку не відкачали. Вранці наступного дня, 12 липня, місцеві жителі повідомили, що перехід досі у воді. Люди йшли через залізничні колії. Вже через годину після приїзду знімальної групи погляду воду викачали, але не повністю. Ще 4 роки тому ірпінські чиновники обіцяли, у 2016 році зроблять реконструкцію підземного переходу. Ми плануємо зробити повний капітальний ремонт, обновити освітлення, замінити його на антивандальне, і справити гідроізоляцію, яка пропускає воду, і в підземному переході стоїть лужа. Але про обіцяне, вочевидь, забули, реконструкцію так досі і не зробили. Зекономила місцева влада і на зливстоках у місті, адже після дощу затопленими були більшість центральних вулиць Ірпеня. Мілена Терещенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». По коліна у воді. Жителі будинку по вулиці Северинівська, 105М, страждають від дощу. Квартири затоплює, а забудовник та влада розводять руками. По коліна у воді. Жителі будинку по вулиці Северинівська, 105М, страждають від дощу. Квартири затоплює, а забудовник та влада розводять руками. 11 серпня під час сильної зливи мешканці будинку вичерпували воду та рятували власне майно. Вода піднімається у квартири через каналізацію. Пані Людмила скаржиться, такий випадок трапляється не вперше. Цей будинок затоплюється з 2014 року вже третій раз. В прошлом году это был второй раз. Он затапливался абсолютно все квартиры в цокольном этаже. Причина затопления была отсутствие обратного клапана в канализационных трубах. И это не єдина проблема. Будинок 105М звели одним из перших в цьому районі. Тоді навколо був ліс, який поглинав усю воду. Пізніше замість нього з'явилися багатоповерхівки, а подвір'я щільно встелили плиткою. Все вилажено камнем, а коли ми покупали квартиру, нам говорили, що ви покупаєте квартиру в такому екзотичному місці, вокруг дерев'я, сосни, ліс, прекрасно. А потім, коли ми цю квартиру купили, оказується, тут ще построили один дом ззаді, ще 4, і уничтожили весь ліс. А кожна сосна випиває від 5 до 7 кубічних метрів води во время дождя. Ще одна особливість в тому, що будинок знаходиться нижче, ніж сусідні. Вода з межуючих вулиць стікає і у пошуках виходу потрапляє в квартири. Рівень підтоплення у будинку може сягати до півметра. Людмила Миколаївна запросила нас до свого помешкання, аби показати його наслідки.
Двери потянула от мебели. Мебель, кстати, не дешевая. Это все надо деньги иметь на это. Посмотрите, во что превратились входные двери. На пол посмотрите. Вот, пожалуйста, потянула. Видите, все тянет воду. Обои вот внизу, все это. Ну, в общем, что сказать еще? Схожа ситуація у пані Ксенії. Вона власниця магазину у цьому ж будинку на Северинівській. Розповідає, що витримати ці потопи складно не лише фізично та фінансово, а й морально. Ні, це не перший раз. Це як тільки неблагоприємні погодні умови, так і починаються проблеми. Це затоплення з дуже неприємними моментами, скажімо так. Страждає магазин, страждає товар, все страждає, коротше, неприятное очень впечатление, вообще неприятные моменты. Уже просто немножко надоело. Мешканці неодноразово зверталися до забудовника та міської ради Ірпеня. Проте жодних результатів. КЖЕП допоміг лише тимчасово покращити становище. Вроде как вислушивают, вроде как они согласны, что помогут. Пока что, кроме ЖЕКа, который провел вот эти тонкие трубы и поставил сюда насосы, вот, никто больше никаких мер не принял. Наразі жителі будинку за адресою Северинівська, 105М, вкотре підраховують свої збитки, прибирають наслідки потопу та чекають на виконання обіцянок ірпінських чиновників. Ольга Маляренко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Бурхлива річка у будинку. У Бучі приватні садиби по вулиці Лесі Українки під час злив чергове залило дощовою водою. Люди знов потерпають від підтоплення та матеріальних збитків. Як збираються вирішувати проблему місцеві чиновники, знають наші журналісти. В прошлом году она добралась вот до этой ступени, вчера была вот так вот. Это вход с гаража в дом, да, это нормальная, хорошая лестница, которую мы вызвали в этом году опять мастера, он нам опять ее поремонтировал, и она опять ее надо вызывать, потому что оно рассыхается, то есть, ну, дверь уже у нас не закрывается, вот. У нас дверь не закрыта, те не закрываются, то есть это уже понятно, что ничего. Наталія Савченко демонструє чергові збитки, яка принесла із собою злива. Будинок жінки підтоплює вже втретє. Говорить, що не встигла ще ліквідувати наслідки минулої великої води, як нова біда знов постукала у двері. Ну, вчора от води було, здесь видно, от по вот этот уровень, все було затоплено. З прошлого года это сохло, ну, по суті, не висохло до этого года. Приватні садиби по вулиці Лесі Українки підтоплює вже кілька років. Люди кажуть, під час забудови цього району неправильно зробили водовідведення та дорожнє покриття. Анатолій Яцук розказує, до фундаменту його будинку, що від рівня дороги була різниця в один метр. Але потім зробили нову і значно підняли її рівень. Вони практично її підняли, ну, на сантиметрів 80. Мало того, вони ще дорогу зробили. То, що немає на сьогоднішній день лінійної каналізації, вони ще дорогу зробили невірно. Як повідомляв «Погляд», ще два місяці тому у Бучанській міській раді відбулася нарада. На ній четверо забудовників і компанія «Епіцентр», тоді ще «Нова лінія», домовились зробити дощову каналізацію спільним коштом і визначилися із підрядником будівництва. Роботи розпочалися декілька тижнів тому. Про це телефоном повідомив головний архітектор міста Вадим Наумов. Бульвар Бірюкова і дивіться, як будуть роботи по централізованій ливневій каналізації. Куди вже виведена каналізація ливнева з Лесі Українки і з Ранбурже? Вона вже виведена, залишилось тільки підключитися до кінця вересня десь. Ну, десь два місяці. Тому що там в кінці Бірюкова Повишневий прийдеться робити прокол 200 метрів. Також Вадим Наумов вважає, що деякі власники приватних садиб не дотрималися будівельних норм під час зведення будинку. Помімо того, що нехтували вирівнюванням своєї власної території для будівництва будинка в нуль з вулиці, ще й дехто збудував цокольний собі гараж, опустивши нуль ще на 2 метри. Натомість мешканці приватних садиб зазначають, що з їх дозвільними документами на будівництво все в порядку. А ливнева каналізація проблему не вирішить. Мені здається, якщо ливнева каналізація підключиться, то це ніяк не вирішить нашу проблему. Треба тільки перегляд проєкту цієї дороги, яка неправильно просто спроєктована. Тож за коментарем звертаємось до заступника головного інженера ТОВ «Гранд-Бурже» Олександра Заруцького. Той зазначає, що підвали житлового комплексу сухі, тож воду на дорогу ніхто не вирішить.
ніхто не зливає. Що ж до ливневої каналізації, підтверджує, що неодноразово збиралися разом з іншими забудовниками в міській раді для обговорення цього питання. Нету, ми справедливо розділили між собою порціях общих площадей і кожен робить свої взноси. Мы ответственно подходим к этому вопросу. Когда построится вот этот коллектор по Леонида Бирюкова, вот, то вода, которая образовывается накапливается на лесе Украинки, там есть три дощепримача, она будет перехватываться и по нашей территории, уже под землей, в нашем 400-м коллекторе перебрасываться в тот коллектор, который строится. Там не будет как такового уже большого скопления воды. Тож ми телефонуємо директору КП «Буча-будзамовник» Анатолію Гребенюку. Він про ситуацію знає. Там по Бирюкова каналізація як построїться, і тоді будемо думати, як цю воду перекинути. Тому що проходили заміряли, там є склон якраз в ту сторону. Одноэтажных домов, скажем так, до частного сектора. Это очень больная тема, и будем решать. Анатолій Гребенюк зазначив, що на цьому місці повинні добре попрацювати проєктувальники. Втім, пообіцяв не залишатися осторонь проблеми. Юлія Власенко, Богдан Ляховець, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». На Київщині досі зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Спека цього літа трималася довго, натомість опадів було мало. Тож для загоряння лісу або сільськогосподарського угіддя іноді достатньо однієї іскри. Над профілактикою пожеж працюють не лише рятувальники, але й лісові господарства. Яким чином, розповість Галина Камінська. Здалеку це нагадує пожежу. З лісу ніби йде стовп диму, хоча насправді це звичайний пил. Так працює трактор лісової пожежної станції. Він проорює мінералізовані смуги. Тракторист лісової пожежної станції Сергій Бубенко пояснює, мінералізована смуга – це штучно створений протипожежний бар'єр. Це протипожежні смуги, які в случаї пожара, наприклад, як ми їде з машини, викинули бичка, щоб він далеко не відлітав, а пожежа доходила до мінсмуги і припинялася при цьому. Такі смуги створюють на території лісів на відстані 3-4 метрів одна від одної. Згодом за ними доглядають. Вздовж траси ми стараємося частіше робити, тут великий поток машин, по мірі заростання мінсмуги. Як більше заросла, ми частіше ходимо. Це лише одна з турбот Вищедобучанського лісового господарства. На його території знаходиться лісова пожежна станція, яка здійснює нагляд за більш ніж 30 тисячами гектарів лісу. Цьому допомагає і система раннього виявлення лісових пожеж. Територію лісгоспу моніторять за допомогою трьох відеокамер. Сигнал передається радіозв'язком безпосередньо на даний монітор. На даному моніторі ми бачимо картинку, яка зараз відбувається в лісі. Коли з'являється сигнал про пожежу, камери зводять на місце, де вона утворилась. Далі місце пожежі фіксують на карті. Камери безпосередньо знаходяться одна в Новосілках, це саме південна частина лісгоспу, друга знаходиться на території підприємства, на території ЛПС, і третя в селі Ровжі. Тобто загальна покриває почти всю територію підприємства. Інженер охорони захисту лісу Ігор Демидас розповідає, вони часто виходять на підмогу Державної служби надзвичайних ситуацій. Для цього є два пожежних та три патрульних автомобілі. Один з них – Ford Ranger, надзвичайно швидкий та мобільний. Пожежний автомобіль не приїде, куди може під'їхати цей автомобіль. Часто проводять і рейди територією лісів. Людям пояснюють, що в лісі відпочивати заборонено, адже зараз клас пожежної небезпеки найвищий. Два місяці практично не було опадів, особливо на нашій території, також практично по Київській області, враховуючи те, що переважають хвойні насадження, ці дощі, які були невеличкі опади, практично вони не настільки змочують лісову підстілку, щоб понизився клас пожежної небезпеки.
До того ж, 99% пожеж спричиняють люди через необережне поводження з вогнем. Так було цьогоріч із пожежами в Чорнобильському районі та на Житомирщині. Після цього лиха штрафи за порушення правил безпеки підвищили. Штраф за заїзд на територію лісового фонду та розведення багаття становить від 1500 до 4 максимальний штраф 4600. Спочатку літа на території Вищедобучанського лісгоспу було 5 пожеж. Завдяки камерам відеоспостереження їх виявили вчасно. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Це були усі новини. Більше інформації на нашому сайті погляд.tv. До наступної зустрічі. Бережіть себе.